Це офіційна заява. Сьогодні зранку майже по всій лінії фронту на території Донецької, Луганської і Харківської областей окупанти мали спробу прорвати нашу оборону. На щастя, наші військові тримаються. Тільки в двох містах вони пройшли. Це Кремінна. От, і це ще одне невеличке місто. Але тривають бої. Ми не здаємо своїх територій. І спроба почати активну фазу в них почалася сьогодні зранку. Пане Олексію, звернення Медведчука до президентів України і Росії обміняти його на захисників Маріуполя і на жителів цього міста. Яким може бути механізм такого обміну? От є гарантія, що Москва його не порушить, щоб не вийшло так, що Путін і кума отримає, і маріупольців знищить? Ну, дивіться, не вважайте нас такими людьми, які будуть дозволяти собі і кума отримати і знищити Маріуполь. От ми свідомі того, з ким ми маємо справу, і ви чули зараз те, що казав наш президент. От, довіри немає, і якщо все буде відбуватися, то це буде відбуватися можливо за посередництвом третьої сторони, для того, щоб ми чітко розуміли, що всі виконують свої домовленості, які беруть на себе. На превеликий жаль, росіяни дуже часто, коли вони беруть свої на себе ті чи інші зобов'язання, вони забувають їх виконувати. От, і це є великою трагедією саме для них. Вони себе завели в таку пастку, коли їм вже ніхто не довіряє. От, і на сьогоднішній день маємо таку ситуацію, що якщо це буде відбуватися, ще раз наголошую, це буде відбуватися дуже, питання буде ретельно спочатку відпрацьоване. Ну, але треба дочекатися, це потрібен Медведчук взагалі Путіну та Російській Федерації. Відповіді, як ви знаєте, ми ще на це питання не отримали. Пане Олексію, от ви говорите, вони вводять себе в пастку не лише тим, що недовіру до себе викликають, але й своїми постійними змінами планів і публічними заявами щодо наслідків так званої спецоперації в Україні. Так ось, які зараз плани окупанта щодо сходу України? Що вони хочуть найперше? Маріуполь, оточити наші війська? Де вони зламають свої зуби? Чергове. По-перше, вони зуби свої потихеньку почали вже ламати і крешити, але я б не заспокоював наше населення. Я б не казав, що питання вже війни вирішення. Це саме така хибна річ, коли б ми вважали, що ми вже є переможцями в цій війні. Війна триває, вона буде складною, вона буде непростою. Попереду ще багато, скажімо так, мають відбуватися речей для того, щоб ми її закінчили своєю перемогою. От у них Путін не знімає завдання. Це знищення нас як держави, це знищення вищого політичного керівництва нашої країни. Ті завдання, які він накреслив 22-24 лютого, коли вони починали цю операцію, вони не визнали ніяких змін. От і те, коли ми їх вигнали звідси з Київської, Житомирської, Чернігівської, Сумської області, це тільки початок. Нам треба мати остаточну перемогу. Тоді ми будемо вважати, що ми питання закрили. Але це не просте питання. Ще раз наголошую. Я б не заспокоював наше населення, що у нас все хорошо. Більш того, у кого є можливість на тих територіях, де зараз відбуваються бої, от виїхати з цієї території, от це треба обов'язково зробити. Ви знаєте, сльози на очах, коли дивилися на цього хлопчика, який з Харкова поїхав від війни і, на жаль, втратив пальчик на Львівщині. Маємо розуміння, що війна триває по всій території нашої країни. І це є дуже небезпечно. І хотів би до всіх звернутися, щоб прислуховуватись, коли ви чуєте, що треба бути в безпечному місті, слухайтесь, будь ласка, всіх тих речей, які вам дають сьогодні поради. Це заради вашого спасіння. І те, що стосується евакуації, ще раз наголошую. Я хотів би звернутися до всіх громадян, якщо у вас є така можливість, в тих зонах, де вже починається чи може початися бойові дії, треба робити евакуацію. Пане Олексію, але все ж таки, які плани зараз окупантів саме на сході? Якщо говорити про їхній конкретний тактичний елемент, то про те, що говорив Буданов, що вони хочуть до 24 квітня щось досягнути. Які їхні головні наміри? Ми ж знаємо точно. Ви знаєте точно. Ви розумієте, Великодень, от вони такі, скажімо так, він до свят, скажімо так, не тільки вже до 1 травня чи до 9 травня, вони вже до Великодня ставлять, хоча не знаю, які вони до Бога мають відношення, але вони ставлять такі собі завдання, отримати частину, скажімо, повністю Донецьку, Луганської області, от, і зробити такий подарунок своєму, скажімо так, фюреру. От ще раз я тут згоден з генералом Будановим. Навряд чи це вдасться, тому що наше військо стоїть. От наше військо обороняється у разі необхідності, йде в контратаку. І те, що зараз в вашому ефірі казав мер міста Харкова, от ми свою землю віддавати не будемо. Маленьке це містечко, велике це місто. От це для нас наша рідна земля.
Пане Олексію, тут телеграм-канал, пов'язаний з Ходорковським, повідомляє, що нібито на Донбас прибув Євген Пригожин, щоб особисто координувати найманців ПВК «Вагнер». Кремль, зокрема, від нього чекає, що вагнерівці візьмуть у полон когось із українського керівництва. Є у вас коментарі, от про кого саме може йтися тут? Чи взагалі не варто прислухатися? Я не можу погодитись, що Пригожин знаходиться на території Луганської області. Вчора була така інформація, було світлини цієї людини. От, чи схожий він на пана Пригожина чи ні. От, ну, якщо кухар, дивіться, які у них кепські справи, якщо вже кухар Путіна знаходиться на території Луганської області. Ну, така справа. Я не можу це підтвердити, тому що ми остаточно ще не з'ясували ці обставини. Але ще раз наголошую, якщо власний кухар Путіна вже знаходиться тут, ну, така собі ситуація. Те, що стосується питання по ліквідації нашого керівництва, вищого керівництва нашої країни, таке завдання, ще раз наголошую, Путін ставив ще 22-24 лютого, таке завдання не знімається з порядку денного у них. До речі, якщо говорити про їхнє вище керівництво, призначення нового командувача російських військ тут в Україні, генерала армії Дворнікова, що воно змінило в ході війни? Тому що перед цим ми показували сюжет про зв'язок, яким користуються окупанти, начебто Дворніков мав би налагодити комунікації. Чи щось їм вдалося, чи все так само за, так би мовити, методичками Жукова 43-го року? Ну, ще раз наголошую, я б не спрощував ситуацію відносно методичок Жукова 43-го року. У них є ситуація, пов'язана з тим, що вони не жаліють своїх військових, вони не жаліють свої війська, вони для них як... Ну, слово сполучення м'яса мені не зовсім подобається, але воно так і є. Маємо на увазі іншу річ. Сьогодні, коли були обстріли місто Лева, то маємо на увазі, що ми можемо казати, що це було з Каспію відбувалося. Те, що стосується цих великих ракет, які влучають на велику відстань, оце для нас є дуже небезпечна річ. Те, що стосується нашого війська на території Донецької, Луганської, Харківської областях, я думаю, що воно буде стояти обов'язково. І тут ми не бачимо таких великих загроз, хоча все може бути. А те, що стосується саме враження мирного населення, те, що стосується враження нашої інфраструктури ракетами які на дальній відстані можуть стріляти. Для нас це небезпечна ситуація саме для населення. Ви знаєте, в вашому сюжеті зараз показано місто Лева, опять же повертаюся, де хлопці, які працювали на станції техобслуговування, вони загинули, раді чого, питаються. Тому ще раз кажу, не треба спрощувати ситуацію, не треба ворога недооцінювати. Нам треба перемога, і вона у нас буде обов'язково. А в них багато ще цих ракет? На жаль, свого часу, коли, пам'ятаєте, 94-го року відбувалися певні події, і коли нам одна із країн-гарантерів вважала, що ми маємо їх віддати Російській Федерації, ми Російській Федерації самостійно передали тоді під зобов'язання нашої незалежності, під нашої недоторканності наших кордонів віддати. У них ще трошки є, але я можу сказати, що вже багато вони використали. І тут інша справа, у них, можливо, спроможності виробляти ракети, в них вже майже немає, тому що в всіх цих ракетах було використовано обов'язково ті речі, які вони купували за кордоном, з урахуванням того, що вони мають на сьогоднішній день санкції, можливості виготовляти сучасні ракети, найближчим часом Російська Федерація втратить на довгі-довгі роки. А те, що в них вже є, буде використовувати. Інша справа, що в них є запаси, ті, які були з радянських часів, так звані старі ракети, точки У і інші, які вони відмовлялися, казали, що вони нібито списані, в них їх немає в наявності, коли вони атакували Краматорськ. Вони казали, що в них немає цього. Це повна нісенітниця, у них їх, на превеликий жаль, ще добіться, і вони можуть робити нам нерви і робити нам, скажімо так, дуже неприємно саме цими старими радянськими застарілими ракетами. Хотіла, знаєте, про які нерви запитати вас? Росіяни почали примусову, ну не зараз, але зараз триває примусова мобілізація з тимчасово окупованих територій, змушують жителів міста Ізюм воювати на їхньому боці. У Донецьку воювати з Україною, наскільки мені відомо, відправили музикантів Донецької філармонії і частина вже загинула. От що робити українцям з окупованих територій, які можуть втрапити у такі лищата? Що вони мають зробити у цій ситуації, щоб залишитися живими?
Ну, перше, якщо вже життєві обставини так сталися, що на них одягли цю форму, треба відразу здатися, скажімо так, от нашим військам, розказати свою історію для того, щоб, не дай Боже, не загинути. Це перше, що треба зробити, от обов'язково. Ну, а бажано не попадати в такі ситуації. Ми ще раз кажемо, що якщо є можливість, ви знаходитеся при фронтовій зоні, треба робити евакуацію. І це треба робити обов'язково, особливо чоловічому населенню. Краще воювати на нашому боці, чим вас буде примушувати ворог одягати його одяг, давати в руки зброю, і потім ви йдете, і вас обов'язково наше військо буде вбивати. Те, що стосується Донецької, Луганської області, я обізнаний ситуацією, там забирають на сьогоднішній день викладачів вищих навчальних закладах, там забирають вже професуру, їх заставляють іти воювати. От бажання великого вони не мають, але така зараз там побудована система, фашистська система, що в разі відказу його просто можуть відправити на підвал, і більше він звідти не повернеться. Я їх не виправдовую, от, ні в якому разі, але ми маємо розуміння, що коли ми, якщо я не помиляю, 4 чи 5 днів по тому брали в полон, так там були цілі, скажімо так, колектив викладачів професійно-технічного вчилища, які, ну, так от прийшли на заняття, зібрали, якщо я не помиляюсь, 12 чоловік відразу відправили на фронт. Вони відразу 12 чоловік здалися, от, і це зберегло їм життя, принаймні. Пане Олексію, що говорити про прийдешнє свято? Свято сподіваємося, що воно не буде без присмаку гіркоти. Чому я про це говорю, що сподіваюся? Тому що Центр протидії дезінформації при якраз РНБО попереджав, що російські війська можуть вдатися до провокацій на Великодні свята, звинувативши у цьому попередньо українську армію. Про що саме йдеться, про які провокації? Йдеться про провокації, які безпосередньо знаходяться в регіональних спорудах. Це може бути не тільки на території нашої країни, це може бути на території Російської Федерації. От наша розвідка відпрацьовує ці сигнали, і вони нам дають інформацію, з якою ми сьогодні бачимо, що вони можуть зірвати будь-який храм в Москві, будь-який храм в Ростові і звинуватити це нас. От ми кажемо, що це точно не наша робота, тому що ми храми точно не зривати не збираємося. Наносити шкоду ворогу ми будемо в будь-якій точці світу, якщо це наш ворог. Те, що стосується храмів, особисто коли йдуть Великодні свята, ми точно цим питанням займатися не будуть. Чи будуть цим питанням займатися окупанти? Будуть, і будуть обов'язково, тому що це вся їх сутність. От для них свято, не свято, вони ж люди, які не мають ніякого відношення до Бога. І коли їх попи одівають у ці рясі і починають там щось говорити про війну, знаєте, якщо я не помиляюся, то там записано, що взагалі не можна людей вбивати. А вони благословляють на вбивство, відправляють десятками, сотнями тисяч людей сюди. От, то які ж тоді, яке ви тоді відношення маєте до Бога?